Олександр Лукашенко виявився валетом в колоді агентів радянського КДБ. Чому ця інформація випливла зараз, коли пішли розмови про те, що Путін може анексувати Білорусь напередодні 100-річчя створення СРСР? Наскільки це реально, розбиралася Оксана Дворецька. Несподіваний поворот у білоруському сценарії. Чи дійсно Путін готує велику анексію? 100 років СРСР, якраз 30 грудня. І вони дуже хотіли поновити якусь форму СРСР. Що чекає на Лукашенка? Бути губернатором одної з областей Росії йому совершенно не хочеться. Чи рятуватиметься білоруський диктатор вторгненням в Україну? Ми, як єдина групіровка, єдина армія, сьогодні готуємося. Повістки розсилають по всій Білорусі масово. І від чого страхується Лукашенко, узаконюючи смертну кару за зраду для чиновників та військових? Лукашенка почали переслідувати погані знаки. У Бішкеку на саміт Вищої Євразійської економічної ради, в той час як інші під'їжджали, прямісінько до червоної доріжки. Білоруському диктатору бозна скільки довелося йти пішки. Його авто зламалося на півдорозі з аеропорту. Можливо, це звичайний конфуз, а може і сигнал Всесвіту, адже одна з найбільш обговорюваних тем нині, що Путін вирішив не зволікати і вже незабаром анексувати Білорусь, тож Лукашенко може втратити президентське крісло, за яке так затято чіплявся майже 30 років. Це «Факти тижня». Підписуйтеся в Ютубі, щоб знати більше. І це зовсім не та історія про союзну державу, яку Мінськ та Москва домовилися створювати ще в 99-му, переконаний колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Бо Білорусь Путін хоче бачити не державою, а губернією Росії. Це один з ключових сценаріїв Путіна, я в цьому впевнений. 100 років СРСР, якраз 30 грудня. І вони дуже хотіли поновити якусь форму СРСР. Зараз це вже 100% не відбудеться, але з'їсти Білорусь і сказати, що так, у нас є реальні плюси. Путін хоче повністю контролювати Білорусь. Він не згоден, що Білорусь колонія. Він хоче мати її як частину Росії. В якій формі? Окремий федеральний округ, щось таке. Вони там придумують. На тлі невдач російської армії в Україні анексією Білорусі Путін справді міг би потішити зазомбованих росіян. Він же так хоче бути схожим на Петра І. Появились нові території. Ну вот и такой все-таки значимый результат. Петр I еще боролся за то, чтобы вийти к Азовскому морю. Яку ж роль у сценарії анексії Білорусі відведено для Лукашенка? Або приберуть, або призначать на якусь заспокоювальну посаду, створять спільний парламент і скажуть: Лукашенко, тепер ти от сидиш і начебто керуєш спільним парламентом майбутнього Союзу. Ми ж знаємо, що частина його активів, вона там в затоці, тому він хоче закінчити життя там десь в Абу-Дабі, там на березі затоки, щось таке зі своїми грошами і так далі. Тому йому потрібні гарантії фізичної безпеки, йому потрібні гарантії його активів, його оточення, яке дуже багато може розповісти про самого Лукашенка. Але наскільки реально провести таку анексію саме зараз? Білоруська журналістка та правозахисниця Наталя Радіна переконана, Лукашенко вчергове спробує пропетляти. Ну, такий сценарій давним-давно проговорюється на фоні того, що Путін терпить сокрушительне пораження в Україні, він може анексувати Білорусь. Ну, во-первых, цю анексію, окупацію не признає весь цивілізований світ. Во-вторых, я не думаю, что на это пойдет сам Лукашенко, который, конечно, путинский халуй, но тем не менее при аннексии Беларуси он потеряет даже ту декоративную власть, которую он имеет сегодня.
і бути губернатором одної з областей Росії йому совершенно не хочеться. Та якщо цілковите поглинання Білорусі Путіним поки лише розмови, то білоруську армію російська вже цілком успішно анексує. Минулими вихідними на аеродром Мачулище несподівано нагрянув міністр оборони Путіна Шойгу. Офіційно для підписання правок до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки. Наші і ваші офіцери готовят ребят и белорусских, и россиян готовят. Мы как единая группировка, единая армия сегодня готовимся. Чимало експертів однією зі справжніх причин візиту до Білорусі, фактично невиїзного Шойгу, називають схиляння Лукашенка віддати його армію під пряме управління Росії. Та чи погодиться? Бо ж армія – один зі стовпів, на яких тримається влада Лукашенка. Щоправда, цей стовп не найміцніший. Ну, якщо взяти білоруських генералів, вірніше, генералів Лукашенка, то вони, більшість із них, ну, не більшість, а наиболее значимые фигуры, они уроженцы России и приверженцы русского мира. Вот, и они будут выполнять приказ не Лукашенки, а Путина, если Путин дасть приказ іной, чим Лукашенка. Натомість у білоруському середовищі почали цілком реально обговорювати нове вторгнення з території республіки в Україну. Вже й деталі з'явилися. Об этом нам говорять источники білоруської армії. Тобто називаються даже время вторжения, это может быть январь-февраль следующего года. Белорусские военные вот, говорят, что очень похоже на то, что все-таки будет отдан приказ, и из территории Беларуси в Украину войдут вначале российские войска, а вторым эшелоном вероятно, білоруські. Тобто така інформація є. Можливо, саме погрозами анексії Путін дотискає Лукашенка до участі у війні в Україні. Адже попри приховування мобілізації, військомати у Білорусі аж гудуть. Повістки розсилають по всій Білорусі масово. Причому я от дзвонив знайомим, їм приходили повістки на цілий дом всьому мужському населенню. От, і вони приходили в воєнкомат, відмічались. Отмечали только их персональные данные, уточняли место работы, место жительства и так далее. То есть Лукашенко готовит белорусское население под мобилизацию. В оппозиции переконывают, большинство простых белорусов воевать с украинцами не хотят. 70% будущих мобилизованных, они не готовы воевать с Украиной, а наоборот говорят, что мы повернем оружие против Лукашенко, против россиян. Мы воевать с украинцами не будем. Большая часть армии, я убеждена, сдастся в плен, перейдет на сторону Украины, войдет в ряды белорусского полка Костуся Калиновского и вернется в Беларусь освобождать свою страну от диктатуры. Зважаючи на такі ризики, в Лукашенка вирішили перестрахуватися. Днями парламент розгляне запровадження смертної кари для чиновників і військових за державну зраду. А армійцям навіть текст присяги змінили. Якщо раніше в присязі були слова, що служу білоруському народу, і пускай мене білоруський народ покарає, якщо я там, значить, нарушу ту присягу, то тепер там все, служу президенту. Замінили народ на президента. Да, теперь военнослужащие присягают лично Лукашенко. Это уже его армия, а не армия белорусского народа. Білоруському народові тим часом на тлі затягування пасків Мінлісгосп видав несподіваний дозвіл на відвідування лісів у прикордонній з Україною зоні. Вперше за час широкомасштабного вторгнення. Хоча, наче ж, не грибний сезон. Правда, згодом білоруські прикордонники все заперечили, заборону ходити в ліс продовжили до 1 березня наступного року. Невже знову Лукашенкові примарилося, що ми на них нападемо? Принаймні, вже 10-й місяць він продовжує фантазувати на тему, звідки готувалося нападіння. Ми обнародуємо ці факти, як вони повинні були після 20-го року мятежа в Білорусі, якщо сложиться ситуація і вийдуть на границу Смоленской области, стата войсками захватит у нас власть, начать войну против России с Донбасса. На тлі таких бурхливих фантазій у мережі з'явився цікавий документ. Характеристика КДБ на Лукашенка. Начебто той був завербований ще у 87-му і мав позивний «Валет». Схильний до інтриг та прагне влади над оточуючими. Справжність документу навіть взялися перевірити в опозиції. Ми його смотрели зі спеціалістами,
он, конечно же, фейковый. Хотелось бы, чтобы он был настоящий, но, возможно, и есть настоящий документ, но его достать, не знаю, невозможно, только если Путин сам специально не даст команду, чтобы его распространили в СМИ. Рішення Лукашенка на вторгнення білоруської армії спільно з росіянами в Україну в опозиції чекають і готуються до нього. Кажуть, ця помилка коштуватиме диктатору влади. Готується і Україна. Після невдалого походу на Київ нині найбільш вірогідним для удару вбачають західний напрямок. Спробують перерізати, залізницю можуть, можуть Варшавку, можуть вдатися до атаки на Рівненську АЕС, оскільки вона зараз балансує і тримає нашу енергетичну систему, щоб покласти її. Але поки, як стверджують в українській розвідці, наступального угруповання у Білорусі ще не сформовано. І за даними білоруської опозиції, Путін перекинув до республіки всього 10 тисяч своїх військових. Це, я так розумію, організаційне ядро. Це не російська армія в в таком смысле слова, для наступления, которое приехало. Это организационное ядро, которое будет принимать уже последующие российские войска, которые должны приехать. Но если верить Лукашенко, около 100 тысяч их должно быть. Вот. Но пока не видно, чтобы российские войска прибывали в таком количестве, достаточном для наступления. Пока этого нету. Пока мы видим только подготовку Беларуси к войне. Та небезпека з Білорусі зараз чимала. Адже питання риторичне, чи не переконав від імені Путіна Шойгу Лукашенка долучитися до занурення України в темряву. І під час наступної ракетної атаки задіяти російські іскандери, розміщені вздовж нашого кордону. Бо ж переконливим аргументом могло бути життя чи президентське крісло диктатора. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і коментуйте. Це допоможе нам робити більше цікавих матеріалів для вас. Побачимось на фактах тижня.